Здавалося б, короткі зачіски – це дуже зручно. Але все не так. Часу треба більше. Особливо, коли треба зробити святкову укладку. Але сьогодні фіналісти нашої битви перукарів навчать робити святкову укладку для короткого волосся за 15 хвилин. Оцінювати роботу і майстерність перукарів, як увесь цей тиждень буде справжнє зіркове журі професіоналів. І це В'ячеслав Дюденко, стиліст-перукар з великим досвідом, власник школи перукарського мистецтва. Зірковий стиліст, особистий стиліст багатьох українських зірок Юрій Царьов. А також наш гуру перевтілення, шоумен та людина-настрій Діма Коляденко. Наші майстри, безумовно, відчували особливу відповідальність через те, що саме такі судді у нашому журі. Хочется выразить огромную благодарность, потому что я тоже нахожусь в этом проекте, и для меня было это тоже действительно откровение. То есть посмотреть на то, как наши коллеги вот в таких условиях, в экстремальных условиях тоже работают, и я за них тоже переживал. Перші три дні були стрижки. Одна робота мене так дійсно вразила, тому що вона була сміливою. Я чекав на неї всі ті дні. Леоніда, він вразив мене своїм баченням кінцевого результату. І він спочатку говорив, що там трохи довше хоче залишити. Там. Я думаю, о, но. Ні, це буде знов каре, і каре класичне. Четверте каре побачити я не хочу. І що він зробив? Дотримуватись своєї думки – то є майстерність, а змінити її – і йти своїм шляхом – це найвищий клас. Діма, за ці три дні ти був задоволений? Зараз ти задоволений? Не зря, Надя, я провів час. Девочки наши приходили в одном настроении, но за 40 минут они выходили с нашей студии, с нашей волшебной комнаты в другом настроении, с другой прической, с другой энергией, с сияющими глазами. Многоуважаемые члены жюри, дорогие наши зрители, участники, мастера, я хочу сьогодні праздника. Так, у нас є одна велика проблема, не вирішена досі. Яка? Нестрижений Коляденко. Ну, Надя, ну розреши мені бути поки таким, яким я є. У мене вже в інтернеті пишуть, так що, ти вже лисий, ти обіцяв бути лисим. Нічого не обіцяв бути лисим. Я спрашував у людей, стриться, не стриться. Наденька, я ще думаю, ну мені вже поступило предложение, розказую по секрету, від одного класного режисера. Да, сняться в главной роли, но условия нужны длинные волосы. Так что, Надя, съехал. Перука. Різноманітні, яскраві, а головне професійні судді нашого журі вже готові оцінити роботу фіналістів. Сьогодні буде дійсно важко, бо працювати треба швидко. Клієнти зіркові, а це значить з примхами. Отже, ми нарешті дочекалися фіналу. Зустрічайте фіналістів нашої битви перукарів. Леонід, Олена, Айк, дайте, будь ласка, конверти для наших фіналістів. І ви вже знаєте, що зараз відбуватиметься. Хто буде перший? Ми, дівчатки. Так, хлопці, плутаю, переплутаю. Права, ліва. Удачі! Отже. Анна Свірідова. Анна Свірідова, телерадіоведуча. Мирослава Улянова. Мирослава Улянина, ведуча шоу «Зважені та щасливі». Світлана Вольнова. Світлана Вольнова, телеведуча та моя подруга. Я нагадаю суддям, за трьома критеріями сьогодні ви будете виставляти оцінки. За спілкування з клієнтом, оригінальність укладки і техніку. Кожна з учасниць, і це вже наша традиція, може додати бал за свого майстра – або залишити його з нулем. Потім ми сумуємо усі отримані бали і визначимо переможця. Оцей кубок «Найкращий перукар за версією «Все буде добре» у 2018 році» отримує хтось з вас! Відкриваємо кімнату-сюрприз. І зараз майстри знайомляться зі своїми зірковими клієнтками. Дівчата, вітаю вас! Друзі, ви зрозуміли? За 15 хвилин ви маєте догодити своїм зірковим клієнткам. Поїхали! Фух, поїхали. Ні пуха, ні пера з Богом.
А как вы думаете, что мне больше подойдет? Ну, я думаю, что в первую очередь нам нужно изменить немножко структуру волоса, сделать ее более гладкой, блестящей. Согласна. И мне нравится, когда у вас все-таки приоткрыто лицо. И, конечно же, к сожалению, за счет длины волос мы не сможем сделать очень объемную укладку. Но я постараюсь сделать волос красивым. У Леонида проблема, вот кольца. А можно Светланы. Же попросить изняты? А это их контакт, все. Да. Если он зацепит, это будет не очень приятно. Угу. Хорошо. Ну что, серьги снимаем? Нет, можете не снимать. Да? Да. Я не люблю быть серой мышью. Короткая стрижка, и многие пытаются мне сделать объем и укладку. Я это называю синдром бухгалтера. Когда поднимают, делают какой-то начес, мне, наверное, больше панирует какой-то ирокез, например. Це не та ситуація, коли не знає, чого хоче. Всі знають, дивіться усі. А яку зачіску будемо робити? Ми будемо робити дуже-дуже файну зачіску. Фотосесію. Та взагалі. Файна це яка? Це дуже файна, це така крейзі, але з трошечки такими нотками жіночими. Ой, а мне звонят. Простите, можно фен выключить? Тишина в студии. Алло, да, секундочку. Це спеціально вона підготувала провокацію, ми домовлялися. Ребята, ну можна фен виключити? А, працюємо. Я не можу зараз говорити, извините, пожалуйста. Анушка, давай селфі зробимо. Селфі? Селфі? До і после. Подожди, Свідь. До і после? Конечно. Могу что-то делать аккуратненько? Конечно. Попробуйте. Хорошо. Да, ближе ко мне. Ближе? Да, конечно. А, еще какое-то фото? О, давайте. Давайте сфоткаємо. Спеціально заважають, боже. Я уявляю, як майстрів це дратує. А ви знаєте, вони так само себе поводять в салоні, коли збираються разом. А, да. Давай. Ой, це було так смішно. Да, привет, ми в прямому ефірі. Чому вам все? Ви повинні додати час, таймер? Ні. Ні? Це вміння спілкуватися. Ой, горячо, вот тут горячо. Вам не горячо, нормально? И всего раза два в неделю, да, пользуетесь маской? Да, я даже меньше могу. А як тут проявити фантазію? Волосся-то мало. Структура волосся може бути рівна, хвиляста, кучерява, просто якийсь взрив на голові. Разный характер можно волос сделать на волосах и проявить определенную какую-то энергию ввести в волосы. Хотелось бы побачити наших зірочок геть іншими. А тим часом, я знаю, Дима, ты ж підготував рейтинг, обіцяв. Я обещал, и я специально подготовил рейтинг самых ужасных стрижек, коротких стрижек голливудских звезд. Третье место моего ужасного хит-парада – Эмилия Кларк. Обратите внимание, вроде бы, да? И красивая стрижка, но мне кажется, на мой вкус, вот массивные украшения портят короткую прическу. Мы не все платье видим. Я так думаю, что это украшение как бы дополняет еще комплект одежды, вот судя по этим чашечкам, скажем, на груди. И действительно, вот эти выпадающие пряди, иногда даже, когда длинные волосы закалываются, и выпадает какая-то челка, какие-то, скажем, прядки на висках, ну, это достаточно сексуально смотрится. Ну, я скажу то же, что мне тоже нравится. Зря я говорил, что она ужасная. Дивіться, що вона робить. По-моему, все уже хорошо. Понимаешь, вот так вот на твоей красоте и выезжают потом парикмахеры, стилисты. Я сейчас еще немножко добавлю острых деталей, и будет очень классно. А коли взагалі перші стрикти почали? Первый раз? Угу. Мне было 18 лет. Второе место – Кэти Перри. Мне что-то показалось, что она хотела сделать такой вид, знаете, немного неряшливый. Ну так, как будто бы получился взрыв на макаронной фабрике. Что я могу сказать? Я в травне месяце летал на ее концерт в Кёльне, и она надзвичайно виглядала на сцені. Вона користується тим, що зараз у неї світле волосся, і вона кожного разу змінює відтінок волосся від насиченого фіолетового до помаранчого, будь-які кольори. І після того, як вона зробила собі коротку зачіску світлий колір, я почав слухати її пісні. А мені здається, що це варіант, коли зачіска занадто подовжує обличчя, ні? Мінімалізм, іменно андрогінний, це дійсно, це на сьогоднішній день модно. А, це так. Но виходить, що мені, допустим, кажеться, що у неї все-таки личико крупновато для вот этой прически. Чуть-чуть, мені кажеться, що скули все-таки немножко шире виходить, чим пострижені бока.
сподіваюся, у майстрів не вийдуть однакові зачіски. Ні, ні в коєм случаї. Ну, странноватенько немножко. Мені просто вийшло просто підняти. Вот це немножко убрати, да? Так більше нравится. Давайте, давайте. Ой, тільки от, щоб не було слишком такого от соломи такої. На первом месте, внимание на экран, это Кристен Стюарт. Тут я підтримую на всі 300%. Меня, да? У нее столько много лака, а это, я считаю, что это преступление в 2018 году. Потому что в этом году мода на натурель. Просто я вся в лаке сижу, это очень... Ты никому не говори, у тебя этого не видно, Наденька. А, добрый, дякую. Ну, там, получается, маленький элемент, он немножечко поставил под сомнение действительно весь образ. Это потому, что у нее сухие бока, и получается мокрый эффект на сверху. Щось Мирослава геть відвернулася, чи ви там вже закінчили? Ми вирішили, що ми будемо працювати тепер в кадрі спиною. Боже, яка ти гарна! Дело в том, что сложно с волосом работать, когда его сушишь изначально. Майже вичерпано час. Ми чекаємо на дефіле наших зіркових красунь з новими укладками. Вольнова, ну я не могу это сказать. Что? Ты так сдалека на Билочку похожа сейчас. Починаем. Да что это такое? Ну не знаю, комплимент это или нет. Ну это круто. Мне это нравится. Увага! Зіркові красуні відповідають на запитання, чому ви свого часу обрали саме коротку зачіску? Ну, скажем так, не я решала, потому что это совпало со стартом весьма популярного проекта. И меня просто привели к стилисту, посадили, и мне стилист сказал, теперь вы будете блондинкой с короткой стрижкой. Супер! До этого у меня были средние длины, темно-русые волосы. Когда я вышла от стилиста, я заново родилась. Мне очень понравилось сразу. Но около 10 лет я не решаюсь сменить имидж. У мене довгий час було довге волосся, причому десь приблизно ось такої довжини. А я прийшла працювати на один з каналів і вела рубрику про харчування. Разом із шеф-кухарями ми готували. З довгим волоссям, ти прекрасно розумієш, що готувати ти не можеш. І в якийсь момент до мене приходить стиліст каналу і каже, слухай, а давай поекспериментуємо. І ми з ось такого волосся зробили ось таке. Вранці я прокидаюся, лежу в ліжку і думаю, так, і зараз підійду до зеркала і буде класична історія, яка у всіх глянцевих журналах. Гляну на себе і подумаю, о боже, навіщо я це зробила. Ну і я таки встаю. Іду до дзеркала в ванну, я дивлюся, і перше, що я роблю, я просто піднімаю слухавку, дзвоню своїй стилісту, кажу, Катя, чого ми це зробили це раніше? Браво! Постриглась я 3 года назад, когда у меня был очень сложный период в моей жизни. Я хочу вам сказать, что если женщина меняет прическу, если она стрижется, вот мне кажется, вот все-таки как-то вот было вот проще, да? Как-то вот... Простите. Что ты там робишь? Вот как-то вот... Не треба, хочется... не можно так робити. Майстер зробив. Час вычерпано, уже никто ничего... Леонид, будь ласка. Ужасно. Будь ласочка. Ужасно, что ничего нельзя делать, потому что я все время поправляю прическу. И постриглась я, потому что мне нужно было стать не сексуальной женщиной, а женщиной, которая делает проекты. И тогда я постригла волосы, и во мне появились какие-то такие мужские качества, агрессивность, решительность, то, чего во мне не хватает. Просто ты приклад того, как и с короткой зачиской можно быть вельми жіночною. Это стосується каждой из вас, наши красуни. Дякуємо, что вы дозволили сегодня участникам, финалистам нашей битвы перукарів бути поруч з вами. Зараз прекрасний момент. Дефіле Світлана Вольнова. Анна, прошу. Опа. Супер. Мирославо, запрошуємо тебе. Я не бачу, що позаду, але що найцікавіше саме позаду. Так, це точно, точно. Дякуємо, наші прекрасні моделі. Поради від наших майстрів
фіналістів. Як зробити за 15 хвилин отаку святкову укладку? Когда человек спешит, у него очень мало времени, особенно люди, которые любят текстурированные укладки. Вы можете высушить феном, естественно, голову. И для того, чтобы придать такой дерзкости, остроты текстуре в укладке, вы можете отдельные пряди брать утюжком и проводить, и создавать более острый эффект. Затем, опять же, феном это все разбивать. Для того, чтобы создать объем нашей стрижечки, нам нужно намочить слегка волос. Желательно при корневой зоне. Для того, когда мы сушим феном, мы направляем воздух фена против роста волос. Текстура волос начинает подниматься и создается такая воздушная как бы масса. Затем обязательно нужен стайлинг. Это может быть крем какой-то, паста, лак. То есть им мы уже обязательно моделируем и доводим до конца нашу форму. У вас волосы очень послушные. Вы просто отпускаете голову вниз и сушите феном в обратно, против роста волос. Потом, после всего, вы можете просто слегка зафиксировать лаком, для того, чтобы у нас сзади, да, был объем такой. Или же просто пастой можно создать текстуру, но твердой пастой. А у лицевой части у нас как бы, да, такое лицо овальненькое, поэтому здесь можем и как на лицо все отпустить, и так и убрать, в принципе, назад и с одной, и с другой стороны, или с одной стороны. Дякуємо за пораду. Я дуже втішився, коли бачив, як дівчата знімаються, розмовляють один з одним, бігають. Я задав всі найкращі часи в салоні, коли дівчата так збираються, додають бокал шампанського, і після того вечірка починається. І я дивився, як справляються майстри з цим завданням. Я дуже вражений, тому що жоден мускул не рухнувся на обличчі. Посмішка і спокій. Єдине, що мені б хотілося чогось нового побачити, я згоден зі Світланою, що відрізняється від того, як Світлана і так гарно прийшла. Ну что, я тоже хочу добавить от себя, что в отношении работ, конечно же, у меня есть такое ощущение, что все мастера сегодня, все втроем, вы имеете огромный технический потенциал, но развяжитесь иногда, вот отвяжитесь, сделайте какой-то там, скажем, себе уберите табу, сделайте какую-то укладку, какой-то переворот, динамику. Хотелось бы какой-то экспрессии, какого-то взрыва. В общем-то, в целом, конечно же, праздник удался. Светочка Вольнова мне напомнила мою любовь. Сдалека вообще на мою мамочку даже. Ну, я просто обожаю что? Вольнову, я просто обожаю сегодня ее прическу. Что? И Леонид большой молодец, а Анечка Свиридова сегодня просто рок-звезда. Наша прелесть, наше все. Ну, правда. А, конечно, Мирослава, это сегодняшняя прическа. Вам можно сразу выходить на паркет и танцевать самбо, румба, пасодобль и особенно ча-ча-ча. Это прическа для международного конкурса бального танца. Отже, зараз кожному з учасників фіналу, майстрам, перукарям, які є претендентами на кубок «Найкращий перукар за версією «Все буде добре» у 2018 році», судді поставлять свої оцінки. Ми домовилися з дівчатами, що вони будуть влаштовувати спеціальні провокації, бо перша оцінка, яку зараз виставляє журі, це оцінка за спілкування з клієнтом. Леонід. Один бал. Олена за спілкування з клієнтом. Спільний бал 3. Айк. Два бали за спілкування з клієнтом. Наступний критерій – оригінальність. Леонід. Один бал за оригінальність від наших суддів. Олено за оригінальність зачіски укладки отримує 3 бали. Вразили суддів. Айк, оцінюємо оригінальність. Це за оригінальність укладки. Оригінальність укладки 2. На даний момент, після 2 оцінок, наші фіналісти мають Леонід – 2 бали, Айк – 4 бали, Олена – 6 балів. Дівчата зможуть поставити або не поставити бал своєму майстрові, в залежності від того, наскільки ви задоволені. Світлана.
По сути, понимаете, я очень капризная дама. Если бы, конечно, Леонид сделал бы для меня что-то новое, то, конечно, бы я обрадовалась больше. Но мне очень понравился его профессиональный подход, мне очень понравилась его энергетика, мне очень понравилось его знание о волосах. Поэтому все-таки, конечно же, один. Фу, она лякала. Вот зеркальце. Аня. Свет мой зеркальце, скажи. Я, конечно же, поставлю Алене балл, потому что она изначально меня услышала. Я попросила, чтобы было что-то нетривиальное. Это стиль Роксет, солистка Роксет. Поэтому Алене один балл. Мирослава, може ти будеш суворою? Зараз подивимося. Так, насправді для мене приємно, що майстер почув мене. І ще за 15 хвилин він встиг не роздратуватися на всі мої капості, які я йому робила. Вибач, будь ласка. Справді, не завжди я така капризна, не завжди я роблю так багато фото під час того, коли мені робить зачіску, але я вийшла перевірити тебе. Перевірку пройшов. Для мене дуже важливо, аби в зачісці не було дуже багато якихось засобів, які її фіксують. Тобто лак, пудра, паста і так далі. А як зробив таку зачіску, тобто вона начебто вкладена, вона може бути і на червону доріжку, але при цьому вона абсолютно жива, м'яка, то волосся не виглядає завантаженим. Один бал. Дякую. Дякую. Отже, фактично зараз вирішується доля наших майстрів, учасників фіналу. І це дуже важливий критерій, напевно, найважливіший – техніка виконання. Леонід. Що? 3 бали! Олена отримує 2 бали. І Айк за техніку отримує 3 бали! Оголошуємо результати. На 3-му місці із кількістю 6 балів Леонід. На 2-му місці із кількістю 8 балів Айк. Олена, яка набрала 9 балів. Власне, велика розрив. Один бал. Ваші враження від результатів? Ну, сьогодні парні уступили дівчинки. І, виходить, вона побіділа. Но я говорю, що всі троє теж побідителі. Я знов-таки вражений. Дуже вам дякую за сьогоднішній день і за сьогоднішнє свято. Мастера парикмахеры, вы умницы, вы гордость нашей Украины. Ура! И я иду вручать цей переможний кубок. У-ху!